Новий рік в умовах пандемії. Коронавірус. Тепер це остаточно зрозуміло, аж ніяк не хоче відступати. Натомість і календаря ніхто не скасовував. Чи існують варіанти безпечно зустріти білого металевого бика, щоб і свято святом залишилось, і не наражатися на небезпеку? Валентина Доброта ретельно проаналізувала усі наявні варіанти. Приходіть, Олексій, смотрите. Співак Олексій Сагаловський уперше за 20 років у новорічну ніч залишився без корпоративів. Але святкувати з родиною вдома розучився. Я буду мега оригінальним. Я поставлю здоровенну вазу з олів'є. Лоханку. Він прискіпливо оглядає ще вільне для оренди будинки. А здесь дуже би скелет в шкафу. Да, скелет в шкафу. За цей варіант, перевага якого насамперед у тому, що не доведеться після себе прибирати і самому мити посуд, 3,5 тисячі гривень новорічна ніч. Ріелторка каже, що попит через пандемію впав. Але парадокс, ціни на оренду зросли. Да, ми немножечко завишаємо ціну, а по факту, коли ми вже будемо розуміти, да, у нас там, допустимо, осталось там, із 10 там, 3 варіанти. То есть, і ми тоді вже розуміємо, да, то ли дешевле нам здавати, то ли ще дорожче здати. В орендованих приміщеннях навколо столиці новорічна доба обійдеться до 35 тисяч гривень. Щоправда, в найдорожчі варіанти журналістів не пускають. Але зимову казку під Києвом, якщо пощастить, то й зі снігом, можна знайти і за скромнішу суму. Дім з натурального дерева в сосновому лісі – 5 тисяч. Навіть камін не доведеться самому розпалювати. А Віктор Дудар показує ще один бонус для гостей. Баня, сауна, дров'яна. Попит тут у нас є завжди. Тим часом співак далі оглядає. Около 200 квадратів здесь. Поміж молодих і творчих зараз модно орендувати під вечірку не квартири, а простори. Місця багато, та й сусідам не заважаєте. Занадто багато скла, як для таких, знаєте, алкогольних вечір. Ну, поки що з цим проблем не було. Оренда цього простору від 10 тисяч. Це безкультурного та кулінарного наповнення вечірки. Облаштовуєте за власним смаком і гаманцем. Це на терасі доступно барбекю. Також ми ставимо там уличний бар, робимо глінтвейн, всякі гарячительні напитки. В умовах ковіду на вулиці це саме, по-моєму, хороша локація. Єдине місце з гарантованим снігом цієї новорічної ночі – це Карпати. На Буковелі – аншлаг. Усі місця заброньовано ще в листопаді. І жодного замовлення не скасовано. У нас дуже великий козир. Ми під відкритим карпатським небом, тому, я думаю, нам вірус тут менше трошечки зашкодить, ніж в містах. Ціни на проживання в новорічну ніч у Буковелі стартують від 3,5 до 34 тисяч гривень. Але ж подивіться, яка суцільна насолода для ока. Нічні Карпати просто тонуть у святковій ілюмінації. Окрім готелів, карпатське небо цієї зими підсвічують і китайські ліхтарі у вигляді різних скульптур. Цю рульку 2 дні маринували в секретних інгредієнтах. Варили і запікали. Ресторатори кажуть, що людям сили варто берегти для свята, а кулінарні повноваження – делегувати їм. Скажімо, ця ресторація склала на 80% оновлене новорічне меню. Нашим родзинкам даємо, наприклад, качка, рулька. Через карантин ресторани мали зачинитися о першій ночі, тож вони переорієнтувалися на замовлення на винос. Перша година ночі – це насправді початок, а ніяк не кінець. Ми одразу розуміли, що ми не зможемо наших гостей, скажімо так, вже відправити додому. Хоча уряд згодом передумав і дозволив працювати до 7-ї ранку, але вже пізно. Не всі ресторани зможуть дати зворотній хід. Боже, діти були щасливі просто. Навіть якщо ви не плануєте нікуди виходити в новорічну ніч, можна зробити тематичну вечірку в себе вдома, як родина Сокуренків. Мама всім купила однакові піжами. Тобто це іменно наш сімейний праздник. От ми хочемо зібратися за круглим нашим класним столом, з вкусною їдою. Обновці першокласниця Ліза тішиться, але поки що Новий рік у неї асоціюється з подарунками під ялинкою, а не гучними вечірками. Це телефон мама мені в понеділок віддасть. Пішами на 4 родині обійшлися в 1000 гривень. А знаєте, цей рік підкинув ще один варіант новорічної вечірки. Привіт, готові? Онлайн-святкування. Віртуально від нашого столу до вашого. Головне, не забудьте, гарний настрій. Валентина Доброта, Андрій Сокуренко. Спецкор 2+2.